Ось канцлер Німеччини Олаф Шольц вирішив пожартувати на запитання, чому Україні не передають далекобійні ракети «Таурус». Видання «Більд» опублікувало кадри зустрічі канцлера із місцевими жителями, де його запитали, чому Берлін блокує відправлення ракет. Олаф Шольц сказав, що тут не можна вести дебати про довіру, немов між друзями. Звичайно, він їм довіряє, але не став би давати кожному всю зброю. На це канцлер розсміявся.